Розділ четвертий. МАЛЕНЬКА кімнатка на горищі. Міс Полі Гаррінгтон не підвелася, щоб зустріти племінницю. Вона поглянула на неї поверх книги, яку саме читала. Коли ненці з Поліаною увійшли до кімнати і простягнула руку. На кожному пальці, здавалося, було холодно написано обов'язок. Як почуваєшся, Поліано, я почала була місіс Полі. Але закінчити не встигла. Дівчинка побігла через усю кімнату і припала до колін тітки, яка була зовсім не готова до такого повороту. О, тітонько Полі, я така щаслива, що ви дозволили мені приїхати жити з вами, плачучи, заговорила дівчинка. Це так чудово, що в мене з'явилися ви Ненсі, після того, як у моєму житті були лише леді з жіночої допомоги. Цілком можливо, хоч я і не мала честі познайомитися із цими леді, сухо відповіла Міс Полі, намагаючись звільнити свої коліна від пальчиків дівчинки. Потім вона поглянула на ненці, яка все ще стояла біля дверей. Ненці ти можеш іти. Поліано, встань, будь ласка, щоб я могла тебе роздивитися. Поліана відступила назад, нервово, засміявшись. Звісно, адже ви мене ще ніколи не бачили. Хоча й дивитися нема на що, окрім хіба ще ластовиня. Ох, і я маю ще пояснити вам дещо з приводу червоної картатої сукні і чорного кольору. Я розповідала ненці, як тато сказав. Мені не цікаво, що сказав твій тато, перервала її тітка Полі. Гадаю, у тебе є валіза. Так, тітонько, чудова валіза, мені її подарували в жіночій допомозі. Хоча там майже немає речей, моїх речей, пожертв із дитячими речами останнім часом у місії було зовсім мало. Та у валізі є всі татові книжки. Місіс Вайт сказала, що я маю взяти їх з собою. Знаєте, тато, Поліано, знову перервала її тітка. Ти маєш запам'ятати одну річ, але раз і назавжди ніколи не говори зі мною про твого батька. У дівчинки перехопило дух від хвилювання. Чому, тітонько Полі, хіба ви. Вона завагалася, а тітка скористалася паузою. Зараз ми підемо нагору до твоєї кімнати. Твоя валіза, гадає, вже там, принаймні, я веліла Тімоті занести її туди. Іди за мною, Поліано. Дівчинка слухняно пішла за тіткою. Вона ледве втримувалася, щоб не розридатися. В її очах стояли сльози, але за хвилину вона вже гордо підняла голову. Мабуть, це і найкраще, що вона не хоче говорити про мого батька, міркувала Поліана. Мені буде навіть легше, якщо я не говоритиму про нього. Може, саме тому тітенька й заборонила це робити. І впевнена в тому, що тітенька саме про неї піклується, Поліана змахнула сльози і почала роздивлятися навсібіч. Вони якраз піднімалися сходами, попереду колихалася тітчина шовкова спідниця. Позаду, в одній з кімнат, двері лишилися прочиненими, і дівчинка помітила яскравий килим та стільці, обтягнуті атласною тканиною. Під ногами Поліана побачила розкішний килим, який нагадував м'якесенький мох. У кімнатах висіли картини, освітлені сонячними променями, що пробивалися крізь мереживні фіранки. У тітку Полі, тітонько, захоплено видухнула дівчинка. Який же у вас прекрасний будинок? Мабуть, ви неймовірно раді з того, що багаті. Поляно, обурено вигукнула тітко, рвучко повернувшись на вершині сходів. Я шокована тим, що ти дозволяєш собі говорити. Міс Полі повернулася і пішла коридором туди, де виднілися сходи на горище. Тепер вона була навіть рада, що розмістила дівчинку саме тут. Спочатку вона прагнула поселити племінницю якнайдалі від себе і водночас там, де вона не могла зіпсувати коштовні речі й меблі. Тепер після такого прояву марнославства було навіть краще, що в кімнаті поляни немає нічого зайвого. Усе просто і скромно. Так собі міркувала місіс Полі. Поліана охоче тупцяла за тіткою. Її оченята намагались роздивитися все довкола, щоб нічого не прогавити, а ще вона спробувала уявити, за якими розкішними дверима її власна кімната, свіранками, килимами і картинами. Кімната, яка відтепер належатиме тільки їй. А раптом тітка прочинила ще одні двері і почала підніматися сходами. Тут не було нічого вартого уваги, лише голі стіни з кожного боку. Нагорі було темно, особливо в кутках, де дах сягав підлоги. Тут стояли численні скрині і коробки, на горищі було задушливо. Поліана навіть підняла голову вище. їй здалося, що тут бракує повітря, а потім дівчинка побачила, що тітка відчиняє двері праворуч. Ось Поліана, це твоя кімната, твоя валіза вже тут. Думаю, тут ти знайдеш усе необхідне, додала місіс Полі, поглянувши на рушники та хлек з водою. Я пришлю Ненсі. вона допоможе тобі розібрати валізу. Вечеря почнеться у шостій, закінчила жінка і пішла сходами вниз. Після того, як тітка пішла, Поліана якусь мить стояла нерухомо, дивлячись її услід. Потім її очі перемістилися на голі стіни, підлогу і вікна. Нарешті погляд упав на маленьку валізу, яка ще зовсім недавно стояла у її власній кімнатці в місії. А за мить вона опустилася на коліна біля валізи і затулила обличчя долонями. У такому стані її побачила ненці, яка прийшла на горище через кілька хвилин. Годі, заспокойся, маленьке ягнятко, мовила вона, опускаючись на підлогу поряд із дівчинкою та обіймаючи її. Я боялася, що знайду тебе такою. Поляна лише похитала головою. Просто я дуже погана і зіпсована ненсі, жахливо зіпсована, плачучи, мовила дівчинка, і ніяк не можу зрозуміти, чому мій тато потрібен Богу та Янголам більше, ніж мені. Не думаю, що він їм був потрібен, відказала на це ненці. О, ненці, в очах Поліани, плескався жах, аж сльози висохли. Ненці збентежилась і витерла свої очі від сліз. Пробач, Люба, я зовсім не це хотіла сказати. Швидко виправилась вона. Ну ж, бо давай ключа. Треба розібрати твою валізу. У нас мало часу. Усе, що, схлипуючи, Поліана, простягла ключа. Там не так вже й багато речей пролепитала вона. Ну і добре, швидше із цим покінчимо, мовила Ненці. Раптом на обличчі Поліани засяяла усмішка, а й справді, я можу навіть радіти, правда. вигукнула вона. Ненці здивовано подивилась на дівчинку. Звісно, можеш, не зовсім упевнено відповіла вона. Тепер я бачу, що це дуже гарна кімната, як гадаєш, звернулася Поліана до Ненці. Відповіді не було. Здавалося, Ненці цілковито занурилася в роботу, схилившись над валізою. Поліана стояла біля комоду, роздивляючись голі стіни. А я навіть рада, що тут немає люстра. Не доведеться дивитися на моє ластовиня. З боку Ненці почувся дивний звук, ніби вона схлипувала. Коли ж Поліана повернулася до неї, дівчина знов схилилася над валізою. Біля одного з вікон поляна радісно скрикнула і сплеснула в долоні. О, Ненсі, я ще ніколи не бачила такого гарного краєвиду. Ти тільки поглянь на всі ці дерева і будинки, а он видніється церква і річка виблискує, немов справжнісіньке срібло. Що ж, Ненсі, з таким краєвидом жодні картини не потрібні. Яка ж я рада, що тітенька дала мені саме цю кімнату? На превеликий подив дівчинки ненці раптом розридалася. Поліана підбігла до неї. Що сталося? Ненці, чому ти плачеш? скрикнула вона, а потім з зострахом додала. Може, раніше це була твоя кімната? Моя кімната? гаряче вигукнула ненці, ковтаючи сльози. Та ти просто Янгол, що спустився з небес. І Якщо дехто не почне їсти землю, о Боже, це вона дзвонить. І після цієї дивної промови ненці підхопилася і чимдуж кинулася сходами вниз. Лишившись наодинці з собою, Поляна знов підійшла до своєї картини як вона, подумки, охрестила краєвид із вікна. Замить вона спробувала відчинити вікно, дуже вже задушливо було в кімнаті. На щастя, вікно легко прочинилося, і дівчинка висунулася назовні, жадібно ковтаючи свіже повітря.